Всім привіт, друзі! Ось таки маю шифен SF240. Ну, так як всі, стикнувся з проблемою нециркуляції охлаждаючої жидкості. Получається, двигун грівся, радіатор був холодний. Іноді він починав грітися, тоді все було нормально. А так температура піднімалася до 100 градусів, а при цьому радіатор був холодний. Ну, вирішив я допрацювати систему. От. Переніс радіатор під капот, як у всіх нормальних тракторів. От. Штатний радіатор переніс. Бак викинув. Получається, от, заглушив отвір, це що тут був, вирізав прокладку нову, уварив штуцер, от, але так, як це чугунна плита, як я не уварював, воно тріскається і тече, вже в мене є плита із сталі, я буде час перероблю, от. Все буде нормально. Це датчик заводський на температуру. Тройник теж заводський, що був вкручений у бачок. Це у сільськогосподарському магазині купив таку гайку з різьбою. Одна, друга. Крутилося все, все нормально. От. Вентилятор я взяв, не знаю, з якоїсь солдеповської техніки. Вентилятор через таку переходну цю нарізана різьба на штоці, тут прорізана різьба і там прикручений вентилятор заводський, який стояв ось тут. Ну, це поки не одрізав, хай буде, воно тут не заважає. Проводка також штатна, неї хватило звідсіля, якраз перекинув, ніде нічого не різалось, не удотачувало, все заводське. Воздушний фільтр повернув, тут, як ми бачимо, отвори розрізні, можна повернути, от, в планах відрізати горловину, от, тут запаять цей отвір, тут одрізати ось так, ну, просверлити тут дірку, там чи прорізати, і маленьку горловинку приробити, припаяти. Об'ясню для чого. Зараз воно нічого нікуди не впирається. От, коли прийдеться напинати ремені на двигуні. От. Получиться, що тут зазор мінімальний і впереться. От. І вона, горловина, впирається ось сюди, у блок фари. О. Так, получається, якщо ми зможемо, тут зараз поки прихвачено, ну, це все було для перевірки, тут зробиться тож також регульоване, подвинеться максимум вперед, щоб вентилятор буде попід фарами йти, от, а горловина буде, получається, якраз вплотну понад фарами, там розстояння буде нормально. Також можна буде підняти радіатор вище на угольниках, і акумулятор буде витягуватися, хоч з трудом, але буде вийматися. Там розстояння дозволяє. От. Тут, як ми бачимо, шланг став чудово. От. Генератор я також переніс сюди, і одним штатним ременем, який раніше йшов на генератор, крутиться все. От, тут планочку таку зробив напінати генератор. Заводський ремень з помпи, там підв'язаний. Я його не став розрізати, так як він меншого діаметра. При заміні його просто-навсього прийдеться знімати маховик, щоб його надіти. А так, цей ремень штатний, що генератора крутив, він одягнеться через маховик. Але так, як часом в полі може цей порватися ремень, і без генератора можна надіти його на помпу і доїхати спокійно до
місця призначення. Це поки що временний такий розширительний бачок. Потім тут встановлю ось такий бачок замивателя жигулівського. Тут можна пластину гарненько прицепити, там місце є для нього. Виріжеться свісток такий від безкаморки, підключиться туди. Можна буде доливати сюди. Можна новий купити, але так як він не тече, нічого піде. Так, це ще треба реле поставити на включення вентилятора. Я зробив навпряму через тумблер. Через замок зажигання. Що я хочу сказати? При температурі така як зараз на вулиці 0 градусів, там плюс 5, мінус 5. Вентилятор можна не включати, температура вище 80 градусів не піднімається за того, що циркуляція хороша. Дуже близькі, ну, короткі шланги. Моментально двигатель хорошо прогрівається до 60 градусів, потім уже помаліший, при цьому він краще працює, коли прогріти. На цей же ж з цим баком же ж він не прогрівав зовсім. Так як положено, а при нагрузці зразу грівся і починав закипати. От. І влазило в систему раніше 18 літрів охолоджуючої жидкості. Зараз у мене влізло сюди 5,5 літрів до сола. От. Також я тут було місце, щоб генератор ставав, розсверлив дірки там, виходить. Рульову колонку приподняв доверху, щоб тут воно красивіше було. Тут потрібно ще зробити розпорку. От до старого кріплення, щоб, ну, закріпити рульову колонку. Поставив від вас сідушку, ящик, ручку переробив на бік. Так що тут можна спокійно тепер їхати пасажиру. Оце таке. Генератора, в принципі, вистачає. Із світом 13,5 зарядка. Без світа 14,4. Ну, звісно, слабенький, 350 Вт, але поки що вистачає. Зараз продемонструю, як включається вентилятор. Вивів індикацію, якщо вентилятор не працює, чи там десь дрот одійшов, чи що. Лампочка просто на всього потухне. Включаємо тубер, включаємо зажигання. Вгорається індикація. Просто прекрасно. Получається, я вчора їздив до лісу. Трактор був нагрівся до 80 градусів. Ну, це час. Точно він був в роботі, двигатель, без включеного вентилятора. Вентилятор виключений. Приїхав додому. Думаю, раді інтересу, включу вентилятор. За скільки ж він остине? Я включив. За одну хвилину на 60 градусів упала температура. За одну хвилину осені пребуворати. Я це все временно зробив, бак не викидав, думав, може не буде працювати. Ну, все працює прекрасно. Потім уже почну відрізати горловини, і це все переробляти, це все поки временне було. І вже вдосконалю, поставлю реле. Можна, звісно, зробити на датчику. Включення вентилятору від вас, Таурія, там ще от чогось. Але, виходить, там буде включення йти аж на 85 градусів, 87. То я вважаю чересчур, і воно там зараз то спрацює, то не спрацює. Це не дуже важко його включити, того вентилятора. Поїхав пахати, нагрівся там 70-80 градусів, включив і паши собі. Все буде прекрасно, буде там температура вище 70-80 градусів, не підніметься. Оце таке, що в планах тут доробити полік отак. Ось сюди, щоб було пасажиру, подножку, передні щитки. Це таке. Поставив зворотні пружини на лапках, для того, щоб віжимного не гонило, віжимний проварив.
Говорив, на 4 см педаль щеплення. Вижим просто прекрасний. Даже до конца педаль не нажимается уже. Сцепление прекрасное. Так чуть вело раньше. Не хватало выжима, так как педаль уходит аж под полик далеко, аж тогда хороший выжим. А так не хватало. Це таке. Тепер набагато удобніше сидіти, круль більш доверху став. Оце таке. Ось буде в мене така стальний двотаур. Виріжеться з нього 8 мм нова пластина, це вже сталь. І це заміниться. Гайка в мене вже запасна куплена, бо це чугун. Можна, звісно, там спецелектродом проварити, але я не хочу з чугуном зв'язуватися. Це таке. Кріплення також від штатного генератора на один болт. Туди прикручене. Виходить, все якраз совпало. Він йде ідеально на одній осі, одним ребенем. Просто прекрасно. Це таке. Так що хто ж може сумніватися, в когось є така проблема, переробіть, будете задоволені. Прийшла мені мисля, коли я побачив, що, оказується, колись заводські трактори були з такою системою, правда, там чуть радіатор побільше був. Але переробив, хватає. Тут ось вентилятор так. Тут було два штатних таких шпільки. Прикрутилося, виставив, щоб він якраз по центру був. І як можна мінімальний тут. Палець якраз входить поплотніше до сотих. Оце таке. То раніше, як бачите, вон кипів, та вода виливалася. Постійно воно тут так все в кипятку вихлюпувалося, ну дуже. Я не знаю, як китайці таке могли придумати, таку систему. Оце таке речах. Ще доварив такий теж з колишньої сільхозтехніки. Удобніше вище сидіння, тепер удобніше переключати передачі. Оце таке. Як бачимо, тут місце. Тепер хоч нормально можна відтягнути щуп, провірити уровень масла, так як раніше його просто туди не можна було долізти через генератор. Добре. Буде можливість. Буду відповідати на ваші коментарі. Всім спасибо, всім пока.